Ідемо далі. Велика Британія отримала нового прем'єр-міністра. Ним став колишній мер Лондона та екс-міністр закордонних справ країни Борис Джонсон. Щоправда, формально посаду прем'єра він обійме лише завтра. Як же відбувалося оголошення переможців виборчих перегонів та чого чекати від Джонсона? Про це в матеріалі Світлани Чернецької. Особливої інтриги ці вибори не становили. Борис Джонсон був очевидним фаворитом перегонів. Питання полягало в іншому, з яким відривом колишній міністр закордонних справ переможе міністра нинішнього. Джеремі Гант – 46 656. Борис Джонсон – 92 153. Тож я повідомляю, що Борис Джонсон обраний лідером консервативної та юніоністської партії. Зала вибухає оваціями. Перемога переконлива. Вдвічі більше голосів віддали за Бориса. Ми об'єднаємо цю чудову країну, і вона рухатиметься вперед. Дякую за цю надзвичайну честь. Я працюватиму невтомно разом зі своєю командою, яку сподіваюся організувати у наступні кілька днів, щоб відплатити за вашу довіру. Джонсон очолить країну рівно за 100 днів до Брекзиту, і саме вихід з ЄС стане його головним випробуванням на посаді. Борис – відомий прихильник Брекзиту і обіцяє довести його до кінця за 3 місяці. Сам Джонсон із сім'ї політиків, його молодший брат Джо – теж член консервативної партії, сестра Рейчел балотувалася до Європарламенту, а батько Стенлі працював у Світовому банку, Європейській комісії та Європарламенті. Я з нетерпінням чекаю, коли він нарешті розбереться з Брекзитом. Але ви ж розумієте, що прем'єр-міністр не лише цим займається. Треба дивитися вперед. Олександр Борис Депфефель Джонсон – один із найяскравіших британських політиків. Світову популярність він здобув 11 років тому, коли став мером Лондона. Прославився не стільки працьовитістю та ініціативами, скільки ексцентричністю, чого лише вартує ця поява на Олімпійських іграх в Лондоні. Навіть на посаді міністра закордонних справ він не став серйозним та набундюченим політиком. Натомість його не раз критикували за брак дипломатичності та надмірну відвертість. Не дуже правильно говорити, що Борис хаотичний. Люди кажуть, що він лінивий. Але насправді це просто блискуча димова завіса. Так само, як і його комедійність. За ними приховані серйозні амбіції та тяжка праця. Втім, офіційно прем'єр-міністром Джонсон стане лише завтра, після того, як Тереза Мей передасть її величності королеві заяву про відставку. І вже завтра кіт Ларі матиме нового господаря, коли в будинок на Даунінг-стріт 10 заселиться новий лідер країни Борис Джонсон. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер».